Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. 9 немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 6 дівчат та 3 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 950 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому правоохоронці виявили 6 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували 49 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме неправильний проїзд перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано 1 дорожню транспортну пригоду без травмованих. Загалом на службу 102 надійшло 56 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Третє місце на міжнародній біологічній олімпіаді в Тегерані посів 16-річний шепетівчанин Владислав Євтушок. Він закінчив Шепетівський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія» з профільним навчанням, де мав 5 годин в тиждень біології та годину спецкурсу. Та призер олімпіади каже, цього було недостатньо, щоб потрапити на міжнародні змагання біологів у Тегерані. Якщо ми беремо міжнародну олімпіаду, то було близько 270 учасників з 70 країн світу. Якщо порівнювати завдання з тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати, адже той рівень знань, який дає Україна до біології, аж ніяк не може нас підготувати, щоб складати хорошу конкуренцію на міжнародному рівні. Про те, як юний шепетівчанин готувався до олімпіади та яку професію обрав, закінчивши школу, дивіться у нашому наступному випуску новин. 23 картини художниці Марії Приймаченко експонують в обласному художньому музеї. Представлені роботи – це квіткові композиції, сюжетні картини та зображення фантастичних звірів, каже куратор виставки Людмила Сковерко. Це оригінальні картини, які у 1993 році співробітники музею придбали у Марії Приймаченко. Кілька робіт художниця подарувала музею. До експозиції увійшли і сюжетні композиції, і рослинні композиції. Ми бачимо на творах Марії Приймаченко також і надприродних, фантастичних істот. Музей отримав ці роботи на початку 90-х років. Зокрема, наші науковці Галина Гірник, Алла Ботанова, Анатолій Мельник, які працювали у музеї, їздили до майстрині, спілкувалися з нею, закуповували роботи, відбирали їх для музею, а деякі з них вже художниця подарувала для музею. Взагалі в нас було біля 5 виставок Марії Приймаченко. Остання із них була 2009 року до 100-річчя з дня народження мисткині. Виставка триватиме до кінця вересня, каже куратор Людмила Сковерко. Фестиваль «Медовий спас» відбудеться з 17 по 19 серпня у Хмельницькому. Третій захід організовує Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Фестиваль відбудеться у парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник Управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, під час фестивалю для відвідувачів працюватимуть різні локації. Локації у нас традиційні. Це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи. Це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі, бджільництва. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!